Вера, надежда, любовь, что остается прежде, дверь закрывает замок, разлука закроет сердце, хочется верить и ждать, хочется не прощаться. Я з клянки сама поставлю, а ти подарунки під ялинку неси. А м'ясо коли ставитимемо? Ну, як коли? Накриємо на стіл і поставимо. Неси ой, подарунки. Перша серія. А ми ще на когось чекаємо? А я Вову запросила. А ти маму з Петровичем попередила? А що? Хіба Петрович буде проти власного сина? А мама? А от мама і може бути проти. Та ну тебе, що їй може не сподобатись? Те, що він син її чоловіка від першого шлюбу хоча б. Взагалі-то, він мій хлопець. І на цій підставі може святкувати з нами Новий рік. Та годі. Ти це серйозно? Звичайно. Можеш і не сумніватись. Тобто, ти хочеш сказати, що в наступному році ми зможемо поїсти салатів і випити шампанського не тільки з нагоди Нового року. Можливо. Любко! Розумниця. Яка ж ти молодець. А його мама завжди. Ну а що вона хіба проти щастя власного сина? Ну якщо він закохався у дівчину і хоче одружитись? Не знаю. Коли маєш намір нашим сказати? Не знаю, сьогодні Вова прийде, я з ним пораджуся. Може, й сьогодні. Так? Новий рік скоро. Мама з Петровичем так не встигнуть. Знаю, у них операція сьогодні пізня. Та ніби нічого серйозного мають встигнути. Все, закінчили. Не зрозумів. Ну а що? Медсестра не може поцілувати хірурга після вдалої операції? Може, напевно. Та я подумав, на службовому місці. Я знаю, що ти подумав. Ти подумав? Чого б це? Відповідаю. Тому що я все ще кохаю тебе. І тому що сьогодні 31 грудня. Що значить все ще? І до чого тут 31 грудня? Це значить, що ми з тобою вже 10 років одружені. 10. І за 4 години Новий рік. Точно. Новий рік же. Бовдур, га? Ну, бовдур. Ні, Вадиме, ти не бовдур. Ти хірург. А це фактично діагноз. Любо, телефон! Вова дзвонить! Алло. Так, привіт. Ні, це не Люба. Так, привіт. Угу. Поздоровляю. Бажаю щастя тобі в новому році. Коханням. Угу. Вдома. Даю. Алло, привіт. Так. Так. А чому? А мама що? А, Новий рік, сімейне свято. А батько тобі хіба не... Добре, зрозуміло. І тебе. Бувай. І я тебе. Ну як не засмучуйся. Я ж хотіла, щоб ти був поруч. Ну добре. Добре. Я тебе теж. Так, ну він удома залишиться. Мама сказала, що це сімейне свято. Там ще якийсь друг приїхав. Гаразд. Сестро, ну, не переживай так. Угу.
Завтра зустрінетись з Вовою. У нас, між іншим, теж Новий рік, сімейне свято. Ось. Наступного року одружитись, і буде у вас власне свято. Швидше, Боже. Ковбаса. Ми ковбасу забули нарізати. До речі, розлука зближує закоханих. Та ну тебе. Вадиме, я, звісно, розумію, що не перед святами ці розмови заводити. Та... Що? Може, ми якось з тобою переселимось? Ти що, Віро, як це переселимось? Тільки-тільки іпотеку виплатили. Хоч трохи відпочину від цього рабства. Та ні. Я мала на увазі, може, ми з тобою якось переїдемо до вітальні, а дівчат по кімнатах розселимо, що вони в одній туляться. Віро, якщо ми переселимось в нашу вітальню, вона ж у нас як їдальня. Нам доведеться по черзі обідати у крихітній кухні. Ой, Вадиме, не перебільшуй. У нас кухня, хоч і маленька, та в чотирьох ми там запросто помістимося. І в п'ятьох умістимося, якщо Володька прийде. До речі, тебе не бентежить, що вони з Любою удвох зачастили? То в кіно, то ще кудись. Ну і що? Ну як що? Вони ж брат і сестра. Як на мене, це непристойно. Чого це вони раптом брат і сестра? Через те, що ми одружились? Ну... Діти від різних шлюбів, вони не родичі. Я радий, що вони подружились. Ну і мете. Давай. Ух ти. Ой, як гарно. Як чудово, а? Ходімо. Що таке, Вадима? Що? Що з тобою? Схоже, спину застудив. Лопатку. Господи, коли? Яку? Та в обидві. Продуло, у нас протяги скрізь. Дякую. Господи Боже мій. Ходімо, вдома тебе намажу. Та не смертельно, саме вилиці. О, друзі мої! Вітаємо! З новим роком! З новим роком! З новим щастям! З новим, друзі! З новим роком! Що наближається? З новим роком! З новим роком, друзі! Ходімо! Спасибі! Спасибі, Володю! Спасибі тобі, Любий, за все! Тебе з новим роком! У всіх тобі благ, щастя! Всіх привітаю! Передам! Поцілувати? Володя всіх цілує. З новим роком поздоровляю. Чув? Завтра, як будеш спася, приїзди. Ну, так. Звісно, залишимо. Все залишимо. Ну, давай, ну, синку, ще раз тебе зі будемо. Святом. Щастя. Бувай. З новим роком. Щастя. З новим роком. З новим роком. Стоп. Годі їсти салати. Не залишиться місця для моєї коронної страви. Я ж приготувала м'ясо, мамо, твоє улюблене. Приготувала. Ну, я старалась, ти ж молодець, Надюш, молодець. М'яс м'ясом, а подарунки забули. А, Віро, Вадим, а наші подарунки зараз? Давай. Зараз Вадим принесе. А це тобі? Мені? Розпаковуй, ну ж, швидше. Шарф, так? Боже мій, дівчата. Примірій, будь ласка, примірій. Ну. Ні, ну головне ж до всього пасує, так? Чудово. Вадиме, що ти там впустив? Мені подарунок. Давай. Вадиме? Вадиме! Що з тобою? Мамо, що сталося? Чуєш мене, Вадиме? Чуєш? Люба, викликай швидку. Скажи серце. Швидку, нужбо. Вадиме, розплющ очі. Що сталося? Надю, аптеку принеси. Дівчина, швидше. Приїдіть. Дихай, я прошу так, тебе. Так, впав непритомний. Зараз. Серцевий напад. Несу. Вигнецький Вадим Петрович, 55. Будівельників, 14, квартира 23, 6 поверх. Бенецький, Бенецький. Чому це прізвище мені таке знайоме? Тому що він хірург в 11-й міській лікарні. Ну що, невже справді нічого не можна було зробити, га? Дівчино, я лікар швидкої допомоги, а не Господь Бог. Я мертвих воскрешати не вмію. Ну, а заради чого ви тут сидите, га? Чекаю на дільничого, я його вже викликав. Ви пробачте, така процедура. Ви дочка покійного? Ні. Ми з Надею пасербиці. А ще близькі родичі є? Так, є, син. Я б на вашому місці йому подзвонив. От просто зараз. Потім приїде машина і Вадима Петровича заберуть. Покваптеся. Що? Ну, як я йому подзвоню? Він вже зараз Новий рік святкує.
Дівчино, який новий рік? У нього щойно батько помер. Цим вже займається похоронна служба. Спасибі. Не треба. До побачення. Що, заснула? Ні. Лежить, дивиться на стелю. А що, укол не допоміг? Допоміг. Перестала плакати. Володя, щиро тобі дякуємо. За те, що допомагаєш нам з усіма цими похоронними історіями. Надю, про що ти говориш? Це все ж мій батько. Ці похоронні агентства обдирають усіх, як липки. Мені досі не віриться, що це сталося. Надю, іди до Віри Іванівни, а? Не залишай її саму від гріха подалі. Володя. Будь ласка, не залишай нас самих. Нам без тебе зовсім кепсько буде. Любаню, ну куди я дінуся? Святославе Павловичу, не можуть вони самі цим займатись. Віра Іванівна у передінфарктному стані. Дівчата і є дівчата. Що вони можуть? Ну, ви все ж таки головлікар. Та немає у них ніяких грошей. Вони живуть від зарплати до зарплати. Я намагаюся якось вкластися, та на вас теж розраховую. Спасибі велике. І я тоді чекатиму на дзвінок. Бувайте. Ну от, як жив, так і помер. Щоб для всіх створити максимум проблем. Мамо, що ти таке кажеш? Як тобі нема що доброго про тата згадати, хоч мене пожалі. Боже мій, а от мене хто жалів? Я сподіваюсь, ці три курки решту самі обдзвонять, чи теж ти? Ні, ну ти ж все-таки кваліфікований юрист, а не похоронний агент. Надя вже обдзвонює. І я тебе попрошу, годі, будь ласка. Добре, добре. Спасибі. Так, і ще. На похороні ти, будь ласка. А ти що вважаєш, що мені треба йти на похорон? Я вважаю, що так. Ти знаєш, ми 10 років уже розлучені. І чомусь я жодного приводу не маю за ним сумувати. Ну, годі про це. Ти от мені краще скажи, оця дівиця, котра постійно тобі надзвонює на мобільний, я дуже сподіваюся, це не одна з дочок цієї медсестри. Я своє приватне життя з тобою не обговорюватиму. Твоє право. Тільки з твоєю зарплатнею без моєї допомоги однаково не обійтися. Синочку, от коли ти вирішуватимеш проблеми, ну, зі своїм особистим життям, не забудь порадитися з мамою. Ну, це я так, про всяк випадок. Thank you.
Тримайся. У тебе дочки. Ти маєш кріпитися і жити заради їхнього майбутнього. Я завжди допоможу, чим зможу. Дякую, Святославе Павловичу. Хто б міг подумати? Ким я заміню такого хірурга, як Вадим, навіть не знаю. Не падай духом. Спасибі за все. Віро, я теж піду. Мені півгодини до зміни лишилося, добре? Тримайтеся. Гаразд, Олено. Ми впораємось. Дякую. Останнє. Спасибі. Чим ще допомогти? Дякуємо тобі за все про все. Піди стіл склади. Складу. Я йому теж допоможу, гаразд? Вова, може у нас залишися? Нам так легше буде всім. І мама з Надою дізнається, що ми з тобою разом. Мені додому треба. Мама погано почувається. Вона ж теж переймається, розумієш? А хочеш, я сама з нею поговорю і скажу, що ми одружитись хочемо. Яке одруження зараз? Де жити і на що? А яка в тебе зарплата? Маленька зарплата, Любо. Доводиться у матері гроші брати. Ну, гаразд. Я скоро училище закінчу. Піду репетитором працювати у дітей багатих батьків. У нас будуть гроші, Вово. Ну, давай, як закінчиш, тоді про це й поговоримо, добре? Ну, це ж до літа чекати. Не встигнеш кліпнути, уже й літо. Нормально ви стіл складаєте. Складаємо. Мамо, а де наші гроші? Наші гроші? А наші гроші ти витратив на похорон свого татуся. Більше в нас немає. Я сподіваюся, нам віддадуть цей борг? Чи ти щедро подарував їм не свої гроші? Звісно, віддадуть. Синку, сядь. Поговоримо серйозно. Синку, я вважаю, що вже зараз слід готуватися до оформлення твоєї спадщини. Ти про що, мам? Ти один з двох законних спадкоємців Вадима. І маєш вчасно заявити про свої права. Після Вадима залишилась трикімнатна квартира, половина якої належить тобі за законом. Так вони разом з Вірою Іванівною купили цю квартиру і виплачували іпотеку. Я все дізналась. Твій батько оформив цю квартиру до того, як розписався з цією медсестрою. Тож вона твоя? Синку, ти вже дорослий чоловік. І тобі час мати власне житло. Я не робитиму цього. Це їхня квартира, хай у ній живуть. Яка шляхетність. Ой-ой-ой. Ну що? Заговорили гени батька безсрібника. Так ось, мій любий, через кілька місяців ти залишишся злидарем і знову сидітимеш на моїй шиї. Годі! Ага, так. Валентина Олександрівна, здрастуйте. Здрасте, Надюшо. Зі святом вас, з Новим роком. Зі святом тебе теж. А що це ти вирішила до нас під час канікул навідатися? Ми ж тільки післязавтра виходимо. Сталося щось? Та я хотіла у вас запитати. Ви прибиральницю шукали, вже знайшли? А що, в тебе є хтось підходящий? Присядь. Ну, ти ж одразу попереджаєш, що зарплата маленька. Ну, це так, підробіток до пенсії. Ось мені якраз підробіток і потрібен. Я ж тут живу дві хвилини пішки.
Я можу приходити на 2 години раніше, а потім до своїх діток. А якщо не секрет, щось трапилося, так? Та не секрет, у мене відчим помер. Ой, Господи. Так, царство небесне. І коли ж це? Просто новорічної ночі. Ой. Так, позавчора поховали. Тож ми лишилися без годувальника, без грошей, я... Ох, бідна ти моя, ну звісно, звісно, я... Подумаю, як тебе оформити, і можеш з понеділка виходити. Спасибі вам велике. Mm-hmm. Здравствуйте. Вам кого? Здравствуйте. А ви Вовина мама, напевно? Мене Люба звуть. А Вова вдома? Припустимо. А що ви хотіли? Я гроші принесла. Нам Вова з похороном допомагала, а тепер друзі Вадима Петровича зібрали і в лікарні допомогли. Передайте, будь ласка. Я рада, що мій син вам допоміг. Ви знаєте, Любочко, не змогла бути на похороні, не здужала. Що ж ми стоїмо? Ви проходьте, будь ласка. Вірочко, на даний момент зайвих ставок немає. Підробітку теж. Я все розумію, але... Я теж розумію, Святослава Павловичу. Ти спробуй у лежачих із родичами поспілкуватися. Я думаю, там потрібна доглядальниця нічна. Тільки що на мене не посилатись. Я нічого знати не знаю і відати не відаю. Звичайно. А вже ж, Святослава Павловичу. Знаєте, Антоніно Дмитрівно, я... Дівчина Володі. Так. А Вова вам розповів? Та ні. Володя в мене не балакучий. Довелося самій здогадуватися. А вас не бентежить, що ви нібито брат і сестра? Та ні, що ви? У нас же різні батьки. Ну так, звісно. А у вас у сім'ї як з грошима? Ну, чесно кажучи, не дуже. Ну, нічого, впораємось. Не маю сумнівів. А іпотеку ви свою виплатили? Так, ще в грудні. Це приблизно менше півмісяця тому. Які молодці. Та нічого, не переймайся. Скоро все стане на свої місця. Не засмучуйся. Вова, Вова, мені так твоя мама сподобалася, і вона зовсім не проти, що ми з тобою зустрічаємося. Ходім. Вова, ходімо сьогодні до клубу. Потанцюємо, розвіємося. Ти знаєш, у мене з банківською карткою проблеми, а готівки немає з собою. Ну, добре. А давай тоді в кіно підемо. На кіно у мене вистачить. Візьмемо квиток на останній ряд. Щоб дівчина за мене платила? Ти за кого мене маєш? Та годі, ми ж разом, чому я не можу заплатити? Ось саме тому й не можеш. Ходімо тоді чайку поп'ємо. Ти знаєш, я такий завантажений роботою, весь час зустрічі. Ну, гаразд, тоді зустрінемося завтра. Завтра теж зайнятий. Дуже-дуже. Володечко, здрастуй. Здрастуйте, Віро Іванівна. Ну що ж ви на східцях? Ходімо до нас, ну? Я тебе чаєм напою. Любашка, мабуть, не запропонувала? Мама, запропонувала. Та у Вови дуже важлива зустріч. Справді, я тільки провів. Все, до побачення. Хай щастить. Бувай. Ходімо. Вітаю, Анатолію Сергійовичу. О, ти мені потрібен. Володимире Вадимовичу, у нас проблеми.
Які проблеми? Ні, річ у тім, що пішло кілька перспективних клієнтів, і нас просто прирекли на оптимізацію. Тобто? Ну, ми змушені відмовитись від твоїх послуг. Як? Не розумію. Старий, тебе звільнено. Вибач. Як звільнено? Не тягнемо. Дякую, що приїхав. Привіт. Мене щойно з роботи торнули. Та невже? Скоротили. Розумієш, що все так якось одночасно звалилося, і батько помер, і мати наїжджає, і Любаня постійно. Нумо туди, нумо сюди. А у мене ні копійки немає з нею кав'ярнями ходити. Слухай, ну то я попитаю своїх, може вакансія є? Та мене мати приб'є. Уб'є, чуєш? Ти їй розкажеш? А що? Вона колись сама дізнається? Ну так. Краще вже сказати. Гаразд, їдьмо. Їдьмо. Ти такий самий безпорадний у житті, як і твій батько. Той теж ніколи не міг постояти за себе. Мамо, будь ласка, мені і так кепсько. Це мені кепсько, синку. Це мені тепер доведеться гарувати, щоб тебе нагодувати, одягти і взути. Отже так. Пиши довіреність. Я професійний юрист, і тепер я заявлятиму твої права на спадщину. Хоч якийсь тобі куток дурню дістанеться. Ні, скажи, кому ти зараз потрібен без грошей і без роботи? Я не можу так з ними вчинити. Не можу. А як ти можеш вчинити? Шукатиму роботу. Тільки не забудь зареєструватися на біржі праці. Зареєструюсь. Нехай щастить. Алло, Андрюхо, привіт, це я. Ну як там щодо роботи? Як через місяць? Мені терміново треба. Мені можна не за фахом, будь-яку роботу. Водієм? Спасибі, я подумаю. Гаразд, я зрозумів. Дякую, бувай. Андрію Михайловичу. Це Антоніна Дмитрівна. Добрий вечір. Ви пам'ятаєте нашу розмову про мого сина? Алло? Так, Любаню, привіт. Ти як? На концерт сьогодні? Я не зможу. У мене важлива зустріч з клієнтом. Боюсь, що допізно. То ти йди з дівчатками, а мені потім розкажеш. Я заздратиму. Гарного вечора. Цілую. Синку, то як пошуки свого місця під сонцем? Ніяк. Зрозуміло. Синку, ходи сюди. Ну що ще? Доки ти там повітрям дихав, твоя мама вже звела на ноги півміста. І таки знайшла тобі місце юриста в дочірній фірмі одного нафтового магната. Спасибі. Секундочку. Я маю умову. Яку? Ти все-таки підписуєш на мене довіреність у справі про успадкування квартири твого батька. А я кажу тобі місце та час співбесіди. Мамо, нащо тобі це треба? Як нащо? Ти мій син. Я піклуюся про твій добробут.
але в тебе вітер в голові. І це мені не подобається. Тому я і висуваю умову. Ну як? Мені слід подумати. Набридло. Один я ідіот, так? А ви всі такі розумні. Мамо. Мамо. Що з тобою? Що з тобою? Ой, серце щось тисне. Що? Що тобі принести? Ой, і там на кухні, ага, у шафці, ага, краплі. Подивися, зараз, будь ласка. Скільки крапель? Не знаю. А? Байдуже. Зараз, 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 тривай. Заспокойся, так? Зараз, зараз. Все. Відпустило? Ма. Ой. Матусю, не хвилюйся. Добре, я підпишу все, що ти хочеш. Тільки, будь ласка, не треба зараз ділити жилплощу. Хай вони живуть, як живуть. А я буду власником, так, на майбутнє, про всяк випадок. Гаразд? Гаразд? Добре. Тільки треба зараз поїхати до нотаріуса. Разом. Як зараз? У тебе ж напад. Мені ще гірше буде, якщо ми з тобою це не зробимо. Їдьмо, синочку. Гаразд. Їдьмо. Добре. Офіс крутий, з наворотами. Хай-тек. Там усі в костюмах, краватках. Такі ділові, куди діватись? А ти там ким будеш? Юристом, звісно. Ну, поки що. Там легко зростати. А найголовніше, знаєш, яка у мене буде зарплата? Яка? Ось така. Я однаково на тебе ображена. Це за що? Ну, тому що я нічого не знаю, ти мені не розказуєш, що у тебе проблеми на роботі. Я просто не хотів, щоб ти нервувала. І я загладжу свою провину. Як? Їдьмо до мене, дізнайся. Так. Мамо? Ах ти, паскудо! Погонь! Мамо, я тобі потім усе поясню. Що саме ти мені поясниш? Чому мати цієї шльондри вкрала в мене чоловіка? А вона зараз хоче вкрасти сина. Ха-ха. Ну як? Випробувала диванчик? Сподобався? І квартирка начебто краще, ніж ваша іпотечна, так? А ось на тобі. Дівчинко, викуси! Ану геть! Геть з мого дому, щоб я тебе тут більше не бачила. І поруч з сином, щоб ніколи не з'являлась. Давай, давай. Кощава потвора. Ну ти даєш. Заява від Бенецької Антоніни Дмитрівни, котра діє за довіреністю Бенецького Володимира Вадимовича, 1987 року народження. О,
Ось він, який виявляється твій Володя. Я не вірю. Може, це не він? Може, це якось за законом встановлено? А вже ж. За законом. Мати крутить сином, щоб позбавити нас квартири. Що ж нам тепер робити? А це залежить від планів спадкоємця. Він може подати на розподіл і перетворити нашу квартиру на комуналку. А може виставити свою частку на продаж, і тоді ми її купимо. Тільки де взяти стільки грошей? Ні, я не вірю. Я завтра ж зустрінуся з Вовою, і ми все вирішимо. Це маячня. От побачите, усе буде гаразд. Ну, Вова не такий, він хороший. Коли нас мама застала, вона дуже засмутилась і розгнівалась. Ну, це я ще можу зрозуміти. Але те, що вона сказала... Добре, проїхала. А цей лист щодо квартири, це що? Ви не збираєтесь виселити на вулицю? Ти що, дурненька? Це звичайна формальність. Позначення права у визначений строк. Так за законом належить? Справді? Звісно. І нас ніхто нікуди не виселить? Та 100% ні. Добре, тоді цілуй міцно і проси вибачення. Пробач, пробач, пробач. І сюди. І сюди. Головна проблема для вас зараз, Віра Іванівна, це те, що ваш покійний чоловік не залишив заповіт. Від імені його сина подана заява на право спадщини. І вашу квартиру вам доведеться ділити з ним порівну. Як це заждіть? Цю квартиру ми разом з чоловіком... Стривайте, ну він же ту свою квартиру залишив колишній дружині. За законом, позбавити прямого спадкоємця спадщини можна лише за заповітом, а у вас його нема. Що ж нам робити? На свою частку купіть житло меншої площі. Та у мене дві дочки дорослих. Дорослих? Так. Ну, дочки і пташки вільні, вийдуть заміж, переїдуть. А до тих пір? Послухайте. Ваш покійний чоловік так і не дочерив ваших дівчаток. Я за нього це зробити не можу. Вибачте. Сідайте. Я вас слухаю. Антоніна Дмитрівна. Я хотіла вам сказати, я з Вадимом вас не розлучала. Я зустріла його, коли ви вже не жили разом. Не розумію, за що ви мені мстите. Я? Вам? Ви про своєму розумі, Любе. Та ви хто така, щоб я вам мстила? Ну... Я тоді не розумію, нащо ви виганяєте нас із власної квартири? Адже Вадим, він вам усе залишив. Вам із сином після розлучення, а сам поневірявся по чужих квартирах. Дорогенька моя, давайте ближче до суті справи. Ну а суть у тому, що ви нас просто виганяєте з дівчатами. От усім з нашим скарбом. З усім і без того поневіченим життям. Прошу вас, не треба. Я так і знала, що ви тут тиснутимете на жалість. Але це безглуздо. Юридична норма прописана ясно. Єдиний син і вдова успадковують порівну. Що ж нам тепер робити? Як я все це скажу дівчатам? Ну, Люба моя, ну вас же ніхто не виганяє на вулицю.
Ви просто переїдете до квартири скромнішої. І від вас залежить, чи зробите ви це добровільно, чи примусово через суд. А суд я обов'язково виграю. Не сумнівайтеся. Немає сумнівів. Любаню, привіт. Що ти тут робиш? Не боїшся матусю засмутити? Любо, ти чого? А, нічого. Як ти міг мені так нахабно брехати? Ти про що? Не варто прикидатись. Ти все прекрасно розумієш. А я тобі повірила, як дурепа. Я не розумію, про що ти. Все ти чудово розумієш. Ти дуже підло вчинив. Хай щастить на новій роботі. Любо! Любо! Любо, ну подумаєш, переїдемо в Лісногорськ. Не варто так побиватись. Ну, хто ж винен, що твій Володя виявився? Та дістали ви мене вже зі своїм ідіотським Лісногорськом. Я вас слухати вже обох не можу. Ви мене дістали. Ну, Любонько, ну, дівчинко моя. Ну, ми ж з мамою теж не з власної волі їдемо. Звичайно, вам взагалі байдуже. Як жити? Де жити? Куди їхати? А от мені не байдуже. У мене, може, от просто зараз усе моє майбутнє руйнується. Зараз! Ну, це вже нечесно. Ти вже хоча б маму не чіпала. Ти навіть близько не розумієш, як її зараз. Звісно, я нічого не розумію. Я ж дитина. А нічого, що ця дитина вагітна. А вам? Ну, звісно, вам важливіші ваші житлові проблеми, ніж моє життя. Звісно, важливіші. Мамо. Люба. Який у тебе строк? Близько 2 місяців. Час іще є. На що? На аборт. Ви подуріли? Ви що? Аборт? Це злочин. Ви тоді вбивці. Надю, а можна я сама прийму рішення? Гаразд, мама. Я зроблю аборт після переїзду. Мамо, 2 місяці. У неї вже серце. Ручки, ніжки сформувалися. У неї вже є обличчя. Це маленька, але людина. Я не дам її вбивати. Ясно? А що ти хочеш? Або я народжувала дитину від цього негідника, котрий нас із нашої власної ж квартири викидає? Та що я сама у тій глухомані робитиму з дитиною, га? Ти не сама. У тебе є я та мама. Надю, у вас є своє життя. Я не буду вам тягарем. Ну що ти, донечко? Ну який тягар? Якщо ти вирішиш її залишити, то ми з Надею тобі допоможемо, Любо. Мамо, я все вирішила. Я зроблю аборт. Тільки не спробуй. Донечко, не плачь, не плачь. Меньше, чем